Привітики. Продовжую. Ось жом у нас. Мішаємо таку з соломою. От. Що ти, а? Рижий. Поздоровайся. Рижий. Мішаємо з жом соломою і даємо нашим коровкам. Рижа. Ось їсть. Рижа. Хороша. Ось вона їсть жом. Липа вже зголила, бо в липі в мисці ставимо. Зараз вже одну йому ту миску поставимо. Ось так їсть. І буває таку швирляє туди до Льоха, щоб Льоха ще їла теж. Ділиться з Машою. Да, Риза? Маш! Ось наша Маша. Маша! Маша теж вечеряє, так? Да? Коротше, наша Маша теж вечеряє. Трошки вже відходить від поросят. Там вода, а тут дерть жує. Так що такі-то справи. Да, Маш? Приятного апетиту вам. Що, Липка, ждеш другу партію, да? Зараз будеш їсти. Зараз. Це наша Липка така. Зараз будемо її доїти. Так що такі справи. Б'ються, б'ються. Бачите, які дівки? Оце такі у нас дівки. Зараз, зараз. Дальше їсти далі. О. Шипучка тут на місці. І рижик, да? Так що всі на місці ждуть молока. Зараз подою, дай. Будуть їсти молоко. Да, рижий? Топчиться хороший такий, красивий. Що ти, Маша, лісиш? Маш! Балакає хоч. Ці дівки також. Поїли вже, так? Да? Да, рижа, рижа. Хороша. Так любить мазатися ця рижа, так? Да? Липа ще доїдає. Наші котики вже дождалися молочка, теж п'ють. Так що всі вечеряють. Да? Приятного апетиту вам, котики. Так що ось так. Ось така у нас вечеря получилася. Всім дякуємо, хто з нами, хто слідкує за нашим господарством. Хто нас підтримує, підписується, всім-всім дякуємо. Всім смачної вечері, чи обіду, чи сніданку, хто з нами буде, що передивлятися відосик, коли, хто, як. Хто з нами снідає, хто обідає, хто як. Да, рижа? Очі світяться. Так що, всім дякуємо. Що, Машунь? Машунь! Пішла воно шукати вже, де це ж там вже ж їй дає жом ділиться. Оце такі друзі. Тьома, тьомашки, тьомашки. Оце так дружать наші дівки. Машунь! Машунь! Водичку поп'є. Так що всім дякуємо ще раз. Всім пока-пока. Маш! Нема коли. Коротше, всім пока-пока.